Робота є, рук не вистачає. Підбір фахівця, який ще рік тому займав 2 тижні, нині розтягнувся на 4,5 місяці. Особливо важко роботодавцям, які під час підбору персоналу надавали перевагу чоловікам. Унікальна ситуація. Кількість вакансій росте, кількість кандидатів падає. Недобір працівників є всюди. Важко сказати, кому важче. Присутній дефіцит всюди. Як жінки опановують чоловічі професії? Людина може здатна на все, якщо захоче. Як змінився ринок праці з початку повномасштабного вторгнення? І які традиційно чоловічі професії найбільше освоюють жінки? Дивимось! На початок 2023-го Україна втратила 5,5 мільйонів людей працездатного віку. Це третина від усієї робочої сили. Такі дані наводить Конфедерація роботодавців України. 1 мільйон українців мобілізували. Більше 3 мільйонів людей працездатного віку виїхало за кордон. Ще 1 300 000 опинилося в окупації. І зрозуміло, що за останні 1,5 роки ситуацію на ринку праці тільки погіршилась. Спочатку було важко, тому що виїхали жінки, відповідно, були певні проблеми з закриттям жіночих вакансій. Тепер мобілізація це все компенсувала, і тепер не вистачає ще й чоловіків. Збільшилася конкуренція між роботодавцями, довелося вимушено піднімати заробітну плату. Знов-таки, це певною мірою компенсація курсу гривні. Однак навіть підвищені зарплатні не здатні вирішити проблему з пошуком фахівців-чоловіків. За даними Державної служби зайнятості, нині 80% кандидатів – жінки. Щоправда, на сайтах-агрегаторах з пошуку роботи ситуація інша. Тут чоловіків і жінок досі приблизно порівну. HR пояснюють, для того, щоб зареєструватись у центрі зайнятості, треба стояти на обліку у ТЦК. А це відлякує багатьох рекрутів, так само, як і офіційне працевлаштування. Адже нині далеко не поодинокі випадки, коли навіть працівників критичного виробництва, які йдуть до ТЦК оформлювати бронь, натомість мобілізують. Тож на вакансії, які ще пару років тому вважались суто чоловічими, тепер претендують жінки. Я б не сказала претендують жінки, я б сказала залучують жінок, да? Тому що в більшості випадків це вимушена практика і вкрай рідко випадає, що там жінка все життя хотіла водити, умовно кажучи, що там гірський оцей грейдер здоровенний, да? А їй казали, та соксість це не жіноче, да? Піди вон там автівку легку поводи, а тепер це можна. В більшості випадків роботодавці до цього вдаються, тому що розуміють, що чоловіків наразі або не буде, або ця непередбачувана мобілізація не може сказати їм, коли кого забронюють, і тому жінки в цьому сенсі безпечніше. Готова? Так. Занурюйся. Водолаз на ґрунті почуває себе добре. Протягом 9 років Лея займалася дайвінгом і підводною археологією на Кінбурзькій косі у Чорному морі. Однак після того, як південь України окупували, дівчина стала рятувальником ДСНС. Коли на Кінбурн зайшли росіянці, я зрозуміла, що все, експедиції не буде, археологічних досліджень не буде, і треба шукати себе десь в іншому місці, але де? І тут я дізнаюся про те, що у нас існує робота водолаз-рятувальник. Навчальний курс аквалангіста-рятувальника зайняв 2 місяці. За цей час Лея освоїла нове обладнання, а також специфіку роботи у прісних водоймах, адже занурення у море і у Дніпро – абсолютно різні речі. Вчилась я спілкуванню під водою у водолазній справі. Водолаз спілкується з берегом за допомогою сигнального кільця, грубо кажучи, вірьовки. У нас водойми тут з майже нульовою видимістю. І тому мої очі знаходяться на березі і мною керують. Крім Леї, у Києві працює ще тільки одна жінка-водолаз-рятувальник, решта – чоловіки. Попри це, розповідає дівчина, колектив прийняв її добре. Рятувальники працюють змінами доба через 3. Усі разом і сплять, і їдять. Але ніяких побутових проблем не виникло. На базі усі душові і туалети і так були ізольованими. Тож щось облаштовувати спеціально для дівчат не довелося. Мабуть, дівчат на такій роботі мало, тому що суспільство нав'язало
цю історію про те, що це не дівчача робота. Так, тут потрібно мати гарну фізичну форму, силу, витримку і дуже добре підготовуватись морально. Тобто, ну, не кожен може побачити потопельника і, ну, потім спокійно спати. Моральний аспект у роботі аквалангіста-рятувальника найважчий. Влітку вони витягають з річок і озер людей, які нехтують правилами відпочинку на воді. Взимку – найчастіше рибалок, які провалилися під воду. І не завжди вдається приїхати вчасно. Фізично ж таку роботу жінка цілком може потягнути, продовжує Лея. Так, ми, мабуть, не можемо закинути отак балон на плече, там, і другий на друге плече, як це роблять хлопці. От, але то ми можемо попросити допомоги, хлопці нам допоможуть. Ми можемо просто підготувати одразу спорядження і поставити там собі комплект в катер, поставити комплект в машину, щоб швидко зреагувати. Даю команду на підйом. Водолаз команду почув, підйом розпочав. Нині все більше жінок влаштовуються охоронницями в супермаркети, заправницями на АЗС. Опановують найрізноманітніший транспорт – від таксі до фур і тракторів та комбайнів. Експерти кажуть, насправді жінка може виконувати фактично будь-яку традиційну чоловічу роботу, окрім тієї, де потрібна груба сила. Бо не проблема, наприклад, розвести воду у мікроавтобусі. Проблема – дотягти бутлі до квартири без ліфта. Фемінізація має відбуватися одночасно з автоматизацією і з певною механізацією, тому що суто фізіологічно, да, іноді все це було розраховано, умовно кажучи, на чоловіка на 75 метрів 80 зростом з відповідним замахом руки, да, а тут ти як полторашка будеш підстрибувати, допоки там до чогось дотягнешся, або з табуреткою мусиш бігати. На початку робочого дня ми зобов'язані прийти, перевірити стан нашого транспорту. О, як звучать. Щоб усе було ціле. Тут у нас дві пари колес. Олена – водійка автобусу в Києві. Якщо трамваями та тролейбусами у 70% випадків керують саме жінки, то автобуси донедавна були для них незвіданою територією. Нині у столиці є лише дві водійки автобусів – і 6 водійок маршруток. Набрали багато на війну. Тут, скажімо так, на процентів 70 пенсіонерів. Олена розповідає, до війни працювала водійкою тролейбусу у Маріуполі. Жінка давно мріяла пересісти за кермо автобусу. Але в рідному місті керівництво було проти. На автобусі цікавіше? Ну, звісно, тут же штука маневрівності, тут не стоїть. А я річ у тому, що я на тролейбусі в Маріуполі працювала на автономному тролейбусі. Це ми працювали до штату. 20 кілометрів у нас був окремий маршрут. І тому ще якби вже попрацювали оторвано, і мені вже хотілося. Коли ж Олена переїхала до Києва восени 2022-го, у Київпастрансі якраз оголошували набір на курси водіїв автобусів. Тоді увесь електротранспорт стояв через відключення світла. Замість тролейбусів і трамваїв по місту їздили автобуси. Олена вирішила, що це її шанс. Місяць практики, стажування. Ну, для мене було саме важке лише те, що великий город, я з маленького, Маріуполю набагато менш. І треба було просто навчитися орієнтуватися в великому місці. Ну, я думала, для мене буде це складніше, але нічого, сіла нормально. З тих пір вона ось уже півтора роки за кермом автобуса. Каже, спочатку колеги-чоловіки ставились до неї скептично. Думали, вона і місяця не протримається. Однак жінка здивувала всіх. Усі казали, і директор теж, що це робота не для жінки, це буде дуже тяжко. Ну, мені дуже хотілося, я дуже полюбляю цю професію.
Олена каже, водії автобусів мають краще знати місто, ніж водії тролейбусів і трамваїв, адже електротранспорт їздить лише по дротах і рельсах. Також, щоб керувати автобусом, треба ліпше знати правила дорожнього руху і вчити, крім свого, інші маршрути. Часто їх виводять замість електротранспорту під час перебоїв з електроенергією. Багато жінок на тролейбусах, котрі не можуть водити легковий автомобіль. І коли я 20 років назад йшла на тролейбус, у мене не було прав на Б. Я тільки тролейбус водила. Я працювала рік, а потім пішла на легковий автомобіль. Я хочу сказати, я сіла, ота маленька, я не можу. Ми їхали, такі великі радіуси брали. Наш учитель казав, ви що, на автобусі? Однак з технічної точки зору керування тролейбусом і автобусом не надто відрізняється. Тут же руль, ті ж педалі. Зараз тролейбуси, як і автобуси, включаються ключом, те ж саме, все те ж саме. Тільки там прив'язано, тут треба заправити солярку і перевірити антифриз. Пасажири таку екзотику, як жінка за кермом автобуса, пропустити не можуть. Я їхала по Хрещатику у другому ряду і чую, кричить, дивись, дивись, дівчина тарелою, прямо так пальцем показує, це було. Дуже по-різному. Хтось улыбається, посміхається, хто ж виходить, показує вклад. Багато чоловіків звертає уваги. З початком Великої війни жінки спустились навіть у шахти. Дійсно українська жінка, яка змогла і переборола абсолютно все. Нині кожен п'ятий гірник Дніпропетровщини на фронті. Тисячі чоловіків, які пішли захищати країну, у шахтах замінили жінки. Зараз їх тут уже з півтисячі, хоча до Великої війни не було жодної. Самі шахтарі кажуть, вугілля вже давно добувають накайлом і відбійним молотком. Більшість процесів механізована. Тож з роботою цілком можуть впоратися жінки. Тим паче, що на найскладніші ділянки дівчат все одно не пускають. Ну, декілька десятків років тому і під час війни і до шахтарство було і жіночою професією теж, ну, певною мірою вимушено. І тому жінки спускалися вниз, а потім це було купіровано до якихось таких більш адміністративних вакансій. І відповідно під землею жінки могли виконувати якісь сервісні функції. Ця війна не перша, яка загнала жінок у шахти. Після звільнення Донбасу від нацистської окупації у 1943 році саме жінки взялися відновлювати гірничу добувну промисловість. Дівчата розбирали завалені шахти, відкачували воду, а потім і спускались у забій. За офіційними даними, на кінець 43-го року над відновленням шахт на Донбасі працювало 154 тисячі осіб, 90% із яких – були жінками. За наступні 20 років, поки підземні роботи знову не заборонили, на них за різними оцінками працювало від 200 до 250 тисяч жінок. На початку 60-х хотіли навіть поставити пам'ятник шахтаркам, але місцеві чиновники були категорично проти. До 2017-го в Україні існував перелік із 450 професій, шлях, який для жінок був закритий. Він був створений начебто для того, щоб захистити репродуктивну функцію, однак на ділі лише обмежував можливість жінки працювати. Наприклад, дівчата не могли бути машиністами метро, адже вони працюють під землею у замкненому приміщенні. Зате жінка у тому самому підземеллі могла бути черговою. От тільки зміна машиніста триває 6 годин, а черговою – 12. А зарплата – у 2,5 рази менша. Є певне упередження і розподіл в головах людей на чоловічі і жіночі професії, як у нас був там жінка не програміст, жінка не водій, хоча всі їздять на тролейбусах, трамваях, які водять переважно жінки в більшості міст України, де я була. Да? Цей перелік скасували уже 7 років тому, але реальні зміни почались лише після повномасштабного вторгнення. У київському метрополітені, наприклад, з вересня розпочався перший курс для майбутніх машиністів метро, серед слухачів якого є й жінки. А в Харкові потягом підземки уже керує машиністка.
Мені транспорт подобається з дитинства, тому для мене стати машиністом – це було логічне продовження моєї мрії працювати на транспорті і саме керувати електропоїздом. Я працюю в метро вже не перший рік, і під час роботи дізналася про набір в технічну школу машиністів електропоїзда. Подала заявку, пройшла співбесіду, і ось я тут. Але залишається ще один небезпечний момент, кажуть експерти. Головне, щоб водійкам, машиністкам чи трактористкам не почали платити жіночу заробітну плату. Нині в середньому в Україні зарплати чоловіків майже на 20% більше, ніж у жінок. І дуже важливо, щоб на чоловічих посадах такої дискредитації не було. Якщо ти виконуєш той самий пул обов'язків, виконуєш його в тій самій кількості, як потрібно для цієї заробітної плати, то цей коефіцієнт жіночності, мені здається, вкрай недоречним. А в нас можливі такі варіанти, тому що якщо існує упередження, то вам можуть не поставити повну ставку. Або хлопцям нужніше, або. Але не жінками єдиними. Щоб заповнити нестачу кадрів, все більше керівників наймають кандидатів, яким більше 45, а то й 50 років. Навіть якщо у них немає відповідного досвіду роботи. Також в Україні існує кілька десятків програм інтеграції у мирне життя ветеранів.